Четверо пасажирів літака, охопленого пожежею. Клоун, тореадор, політик і єпископ. На борту лише єдиний парашут. Кожен з вас мусить переконати інших, що саме він заслуговує скористатись парашутом і врятуватися. Нехай кожен одягне головний убір. Ну це прикол! Що це зараз одягти маєш? Що кожен на свій вибір? Ну виходить, що так? Це якесь божевілля, я не буду взирати. У мене є до вас прохання. Якщо ми коли-небудь, Бороди Боже, зустрінемось знову, давайте просто про це не згадувати, добре? Це схоже на анекдот. Так? Про француза, німця і іспанця. Ні-ні-ні, про літак. Про літак, як там. І там вже стюардеса була. Чуйте, а вибачте, що я вас перебиваю. Просто ну, тут літак, я б хотів уточнити, якщо ми вже на борту палаючого літака. А хто його пілотує? Бо якщо це клоунеса, то нам срака. Ха-ха. Не, дивіться. Нам треба вирішити, хто найцінніший для суспільства, так? Так. Так, то в такому випадку, походу, мені як тореадору слаха. Я не розумію, ви що, серйозно зараз хочете це грати? А що? Це завдання. Літа. Літа.